Украинскому герою Владимиру Жемчугову в Германии вернули зрение и слух. В течение почти месяца он перенес 5 операций. Заложник так называемой ЛНР Владимир Жемчугов почти 2 года был в плену. Он случайно подорвался на растяжке. В результате взрыва он потерял руки, зрение и слух. Тяжело раненый Жемчугов попал в руки боевиков. Его обвинили в подрыве железнодорожных путей и линий электропередач. Знаєте, ось цю шкалу АБВГД, так ось, коли я вперше через тиждень побачив ці великі літери, найбільші, я їх побачив, я почав посміхатися. І лікарка побачила посмішку, першу посмішку, бо доти я був такий похмурий. Ми їздили в Кобленц, там військовий шпиталь. Там перебувають 3 українські солдати, важко поранені. Ми їздили їх підтримати. Не те, щоб показати мене, мовляв, ось хлопці, чи є ще хтось, кому гірше? Є люди, кому ще хуже. А нормально провідати.